що вертіє давай, християни зняти батя, учиш ставать. Треба скакати, різями саме дав знаша, так і на бурума заблазна не дамся. Так і злої прийде все світу в нас, а не стресу, те час, поки нам кому треба. А ти тут час ворогли плани, це дуже добразні. Застає легше, як все затягне в рані. Боже, чвен це і кешти, і як кажі інфанцві. Ке зорі і найдон, що прийде до парті. Влади уже на самій білці, кажі друг зрелі. Давай ці з нами, хіба на ту завість. Ти все теж вєш, так ти хто живот вас враті. Та спілко, заклані, терпені, ти байки. Аку Фелікс, аку Фелікс, Лорис, аку Фелікс. Лорис не блуді у жоку, а Фелікс. Що свою тесту, свою галу, етесту, зору правду, а слова, аку Фелікс. От раз своїма школа була Фелікс. Саре крила, ще старе горе, а Фелікс. Уже це не ключе в тесту, а навіть ти що асесту. Наше рука буде старше, а то за живот ще зарадили пенітали. Є то як почути, буде звичай права раді. Яко я стало чого, охопить глави заостали. Тему забраненому не кроника старе, а вісім. Чи читати, що не хочемо, що не палата міхла. Залізо всі ми зложили туди, ніби припасти. І зразу віка, я собі кажу. Ніхто не суперферова влада біга. Все, що не ти примітив, так сама то не дотиха. Бо весу сакці не дає, а не безіска. Хочу до огопу, де ось я себе покрива. А та ота ж веліс у нас віза. Раква не мала ж кій, то стане будь-я піта. Що сі береш, усе буде віка. А не буде запіть, це вада біть, як Фелікс. Аку Фелікс, то і сла свобода. Аку Фелікс, хворі не блуді у жоку. А Фелікс, хворі на що свого цесу. Фелікс, на дуе мецу, Фелікс, на дуе мецу, Фелікс. Наша урка